частково обгорілого 60-річного чоловіка працівники районного управління МНС виявили на місці пожежі в одноповерховому будинку по вулиці Комсомольській, 22. Співмешканка померлого, яка не ночувала вдома, вранці повідомила про займання до пожежної частини. Каже, про лихо зрозуміла, щойно відчинила двері та побачила клуби диму. І хоча вогонь бійці МНС погасили швидко, медична допомога дідусю, інваліду другої групи, вже не знадобилася. Пожежні не виключають, що він палив у ліжку та заснув. Через це почала тліти постіль. Далі зайнялася і підлога. Чоловік зумів відповзти від місця пожежі, каже його співмешканка. Жінка припускає, що у загиблого міг статися серцевий напад. Причиною його смерті встановлює судова медична експертиза. Від непогашеного недопалка пожежі виникають досить часто, констатують МНСники.